Сьогодні у нас проходить День довкілля в мікрорайоні Богдана Хмельницького, в цьому скверику, який ми оголошували 6 квітня. Я дякую всім, хто долучився. Це перш за все працівники виконавчого комітету, майже в повному складі. Це депутати міської ради, це небайдужі мешканці, працівники РТЦК нашого військкомату роти охорони. Та всі небайдужі, які долучилися. Я дякую всім за таку гарну ініціативу. За неповну годину ми вже зробили фронт великої роботи. Після нашого дня довкілля кафе 740, яке знаходиться по вулиці Богдана Хмельницького, всіх гостинно пригощає кавою та чаєм, гарячими напоями безкоштовно. Тому я дякую всім за ініціативу. Не будемо байдужими до нашого міста. Ми готові підтримати будь-яку ініціативу в будь-якому мікрорайоні міста. Надсилайте свої пропозиції, самоорганізуйтесь, долучайтесь. Техніку ми надамо, інвентар надамо. Давайте зробимо наше місто прекрасним, чистим та затишним. До дня довкілля нашого міста долучилося до прибирання рота охорони Черкаського РДЦК та СП. Взяли собі об'єкт на прибирання і наводимо тут порядки. Наші хлопці розчистили дану ділянку місцевості від сміття, зарослі і навели порядок. Не зовсім старші, бо ще люди, які старші були, але дійсно дитинство все пройшло тут. Бо навчався поруч моя рідна 12-та школа, і дитячі, юнацькі роки, звичайно, ми проводили в цих двох скверах, гарних, шикарних скверах. На цьому сквері були такі гарні кущі, бюст погруддя Богдана Хмельницького, що було дуже пізніше, перенести вже туди на початок до стадіону. На сквер напроти, де зараз Миколаївська церква. Там, я пам'ятаю, фонтан разом з ведмедем. Ведмедь і тримає в лапах золоту рибку. Ну, але поступово так воно захаращувалося. Хоча, пам'ятаю, кожен суботник в нашій школі, тому обов'язково ці сквери брали під свою опіку. Богдана Хмельницького вулиця вся була кущі. Ніести, да. Теж підстригали, прибирали. Ну, а так час змінювався, з'явився новий мікрорайон, більше людей і щось за благоустрій вулиці Богдана Хмельницького забули. Ну а зараз нарешті ми відроджуємо. Міська влада вирішила все ж таки взяти під опіку вулицю Богдана Хмельницького. Ми бачимо, що і розчистили струмочок Холодянський. Вже навіть ми і забули, який він був. А колись був він широкий, так? Був широкий. Я пам'ятаю, ми і черепах там ще, як були малі, ловили черепах. І вони так на камінці посеред струмочка ставали. Я ще теж, як старожил, маю сподівання, все ж таки, що в цьому році буде реалізований громадський проєкт «Переможець» по благоустрою центральної алеї Богдана Хмельницького. Раніше теж центральна алея була шикарна. Разом із скамеєчками, тому що пам'ятаємо в дитинстві хлібний магазин, а зараз будівельний магазин. Ми завжди після обіду нам батьки давали гроші. Ми привозили гарний хліб. Тут Шевченківський хлібзавод був. І ми купимо хліб, сядемо на скамеєчках. Поки дійдемо додому, по другий раз нас батьки посилають по новому, тому що завжди, коли восени, клени були такі гарні, всі кольори. Ну так, звичайно, хотілося б, щоб наш мікрорайон, де проживає більшість населення, все ж таки міста, 53-й, 52-й, і сама вулиця Богдана Хмельницького, щоб став нашою такою гарною місцевістю
і навіть візитівкою. Якщо зробити єдиний бульвар, який у нас в Смілі, саме це вулиця Богдана Хмельницького, це як бульвар Тараса Шевченка в Черкасах. Зробити його гайним, затишним для прогулянок, ну це буде родзинка теж нашого міста. Ну а сьогодні працівники виконавчого комітету, інших управлінь, відділів, інші служби вийшли, щоб все-таки попрацювати, показати смілянам. І нехай би ті мешканці, які поки виглядають з віконець, може ж таки наступний щоб раз. Не, да, хоча б не смітили, да, так? Да. Якщо не приєднались поки, ну сподіваюся, що приєднається, то хоча б дійсно не смітили, а підтримували, тому що, кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не мусорять. Я проживаю в центрі, але працюю в 27-му садочку на Богдана, тому вирішив долучитися до такої акції доброї волі. Ага. Що вже встигли зробити? Ну, як бачите, людей прийшло немало, тому я думаю, що швидко вихаращення ці вирубуємо, вирізаємо. Бачите, який він був захарачений, цей парк. Думаю, що ми його облагородимо. Ви тут часто мимо нього проходили, так? Так, звичайно. Кожного дня я йду на роботу, тому я й бачу. І це дуже приємно, що ми займаємося такою гарною справою. І що цей мікрорайон, да, трешки облагородить. Так, це район, найкращий район Сміла. Я думаю, ми його зробимо найпривабливішим, що сюди будуть приходити гуляти з малими дітьми, відпочивати. Яким ви пам'ятаєте цей парк і чого сьогодні долучилися до прибирання? Це пам'ятаю, ми дітьми з центру їздили на стадіон, бо там завжди були виступи, спортивні змагання. Це, ну, такий куточок був дуже такий, ну, приємно було по ньому пройти, навіть колонки з водою були, завжди пили, там стояли. Нам всім треба разом берегти своє місто. Ну, якщо ми не зробимо, ніхто не зробить. Ні ЖКХ, ні мер, ніхто. Всім дякую за проведену роботу, дуже прекрасне діло зробили. Буквально за 2 години ми з вами зробили прекрасну справу. Як кажуть, гуртом і батька легше бити. Ще працівники комунальника тут допрацюють. Все супер, я всім дякую. Я думаю, що це в нас буде перша така акція. Надалі ми будемо і далі по мікрорайонам міста. Я прошу ініціативи від всіх мешканців, від вас особисто, де треба провести акцію. Прошу всіх самоорганізовуватись. Шкода, я розумію, звичайно, що сьогодні будний день, що мало вийшло мешканців даного мікрорайону, але все ж таки люди присутні, і за 2 години ми зробили велику справу.